Україна стрімко переходить на нові електронні ресурси. Надаючи послуги онлайн, спрощують роботу як для представників держустанов, так і для самих громадян. Декілька нових пілотних проєктів запустили у Хмельницькому відділі державних реєстрацій. У нас було обрано всього три області – Львівська, Одеська і Хмельницька область – по пілотному проєкту щодо вручення свідоцтв про народження в пологових будинках. Така послуга користується великою популярністю. Майже 400 породіль зареєстрували дитину, і саме ми вручили свідоцтво в пологовому будинку, тобто їм не треба було приходити до ЗАГСу. Не така популярна, але важлива для молодят заява на реєстрацію шлюбу. Послуга з'явилася не так давно, тому мало хто про неї знає. Щотижня у відділ державних реєстрацій знаходить близько 5 заяв. Ті молодята, які вирішили, наприклад, одружитися влітку, восени, вони вже зараз через мережу інтернет можуть подати заяви на ці дати, обрати зручний для них час, обрати зал, обрати дату. Послуга зручна для тих молодих людей, які знаходяться у різних містах. Обоє можуть заповнити форму на сайті та відправити у обраний відділ реєстрацій. Особливим моментом є електронний ПІД заявників. В кого такого немає, потрібно обов'язково з'явитися до РАЦУ протягом 2-3 діб після відправлення заяви. Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич, новини телеканал ТВ8+.